Друзі, доброго дня. Сьогодні у нас з вами на огляді міні-трактор Lavol 354 в базовій комплектації на 35 кінських сил від компанії Міні-Агро Україна, яка є офіційним імпортером бренду Lavol в Україні. Колія цього трактора складає 1,26 м по центрам передніх коліс. Спереду встановлена шина 6,5 на 16, ззаду 11,2 на 24, так звана широка шина. Клірінс або агротехнічний просвіт трактора складає 36 сантиметрів. І цей трактор має вагу 1520 кілограм, 1,5 тонни. Ціна такого красунчика на сьогодні у імпортера складає 8100 доларів. Цей трактор не має реверсу. У нього встановлена коробка 8+2, 8 вперед, 2 назад, але є така точна комплектація з реверсом. Вона буде коштувати на 1000 доларів дорожче, то 9100. Щеплення у цього трактора дводискове. Ще хочу наголосити, що незважаючи на тотальну моду під переробку підправу коліс у міні-тракторів, Lavol робить все по класиці. Центральна куліса, тонель КПП виступає над поліком, але люди, які від'їздили там 10 і більше років на міні-тракторах, відпрацювали в Lavol'ах, 24-ках, 35-ках, вони чітко знають, що це не помеха, що трактор кайфовий. Двигун у нього 4L22BT, це давній двигун, вони його майже не тюнінгують, не модифікують. Надійний двигун, гарантія на нього, як і на весь трактор, складає 2 роки, але після гарантійних проблем у людей з цим двигуном ніколи, в общем-то, і немає. Lavol – єдиний бренд китайський, який продає трактора по всій Європі. Я не беру зараз азіатський ринок, я зараз про європейський ринок. То це говорить і за надійність, і за якість, і ті, хто попрацював на Lavol, ті дуже важко присідають на інші міні-трактори. Хоча ми вже передивились всякого, бо міні-трактори в Україну ми вже більш 20 років імпортуємо, продаємо. Тому, друзі, завітайте в компанію Міні-Агро, в будь-яке торгівельне підприємство, яке найближче до вас. Сайт у нас, посилання під відео. І в розділі «Контакти» обирайте найближче підприємство, приїжджайте, телефонуйте, тестуйте і тільки після цього купуйте. Тому компанія «Міні-Агро» поруч, ми працюємо для вас. Лайк, підписочка, слідкуйте за новинами тракторного ринку України саме на нашому каналі.